Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації в нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали 399 окупантів, загальні втрати ворога в військовій техніці за добу склали 97 одиниць. Зокрема, 7 танків, 18 бойових броньованих машин, 13 артсистем, 37 БПЛА, 17 автомобілів та 1 склад боєприпасів. Щодня наші воїни здійснюють подвиг. Дякую їм за справжній героїзм. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області ворог вночі атакував місто Нікополь із важкої артилерії, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Шановні земляки, на жаль, загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Тому дотримуємось правил повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. У Кривому Розі ситуація контрольована. Місто продовжує працювати на спільну перемогу. Комунальний транспорт, лікарні, соціальні установи працюють. Бригади ДТЕК закінчили підключення масових абонентів, які були знеструмлені після стихії, залишились поодинокі випадки. Рада оборони міста продовжує вести системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим в матеріально-технічному забезпеченні. Тільки за останні дні передана допомога бригаді «Хартія» 27, 37 та 151 бригаді. Це квадрокоптери, два квадроцикли, ретранслятори, генератори, будматеріали та багато іншого. З початку війни Радою оборони міста надала допомогу нашим військовим на суму вже понад 1 мільярда 762 мільйонів. Це один з найбільших показників з допомоги від міст в Україні. Робота продовжується. Важлива і допомога військовим частинам, і надання допомоги сім'ям захисників, і увічнення пам'яті загиблих героїв. Сьогодні разом із керівництвом ArcelorMittal Кривий Ріг, працівниками комбінату, сім'ями загиблих та військовими, безумовно, відкрили пам'ятник. Воїнам, працівникам ArcelorMittal Кривий Ріг, вічна слава. В день я опублікував пости з фотографіями пам'ятника. Подивіться, будь ласка. Дуже сильна робота криворізького митця Володимира Токаря. Щира подяку керівництву ArcelorMittal Кривий Ріг, особливо Володимиру Тислюку та всім, хто був залучений до створення пам'ятника. Вічна пам'ять загиблим захисникам. Ні один з них не буде забути. В Кривому Розі вже встановлено 5 пам'ятників, 182 меморіальні дошки на честь героїв, які віддали своє життя. Перейменовано 63 вулиці, площі і інші об'єкти на честь наших захисників та подій, пов'язаних з військовими діями. Робота продовжується. Продовжуємо співпрацю з міжнародними партнерами. В рамках робочого візиту в Кривий Ріг Верховного комісара ООН у справах біженців Філіппо Гранді, директор регіонального бюро з питань Європи Філіппе Лаклерка, представниці ВКБ ООН в Україні Кароліни Ліндхольм-Білінг, разом ми відвідали об'єкти міста, які були зруйновані під час ворожих ударів. Обговорили напрямки подальшої співпраці з гуманітарних питань, допомогу постраждалим та низку інших напрямків. Завдяки нашій спільній роботі з командою Верховного комісара ООН у справах біженців з перших днів війни надається додаткова допомога будівельними матеріалами мешканцям на містах прильотів, допомога облаштуванню місць проживання ВПО. Також за їх підтримки відкриваються в нашому місті простори дружні для дитини та робиться багато іншого. Продовжуємо співпрацювати з багатьма іншими міжнародними партнерами. Наприклад, в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку реалізується проєкт щодо підвищення енергоефективності 36 дитячих садків та шкіл нашого міста та інші важливі для мешканців проєкти. Ще раз дякуємо Верховному комісару ООН у справах біженців Філіппо Гранді та всім нашим міжнародним партнерам за співпрацю та довіру до Кривого Рогу, тому що головне – це довіра. Та про наші мирні перемоги. Криворожанка Уляна Новосилецька на фестивалі Ukrainian Open Dance Festival завоювала золото у категорії соло та виборола срібло у категорії пара юніори. Вітаю та бажаю подальших перемог. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо наші незламні Збройні Сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!